Довгочеканий випускний вечір 2016 року завітав на подвір'я 5-ї Глобинської школи гарною погодою і піднесеним настроєм. До початку урочистостей залишається декілька хвилин, і ці хвилини наші випускники традиційно використовують для імпровізованих фотосесій з друзями, родичами та однокласниками. Вагітно в цей вечір золотаве весняне сонечко швидко котиться до горизонту і нагадує організаторам сьогоднішньої урочистості, що час починати найголовніше шкільне шоу 2016 року. А що зараз буде? Казка? Казка. Страшна? Ні, сумна. Але у неї буде щасливий кінець? Безумовно. Всі казки мають щасливий кінець, але ця казка мала дуже щасливий початок. Багато-багато років тому, коли дерева були великими, дорога до школи дуже довгою, а шкільні сходи високими, батьки привели до школи своїх дітей. Якимось дивом вони опинились в одному класі. Так почалася ця сумна казка під назвою «Дитинство». Я цю казку знаю, я сама в ній живу. А для нас сьогодні ця казка закінчується, і ми йдемо у доросле життя. З дитинства вже не повернетесь? Ні, не повернемось. Ніколи-ніколи? Ніколи-ніколи. Тоді прощавайте. Щасливої вам дороги. Зібрало нині свято нас чудове. Прощальний вечір. Вечір випускний. Нехай серця не знають спокою. Хай обганяють мрії часу біг. І ваша юність буде хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг. Сьогодні пролунає прощальний вальс для наших випускників. Світанкова зоря покличе їх у незвідані далі. Різнобарв'я життя для праці і радості. До школи прийдуть нові діти. І вона, як турботлива мати, буде виховувати їх, навчати, наставляти і випускати в життя. У нашій поемі є весна і літо. В ній вчителі, такі нестримні діти. Тут є усі, хто завітав на свято. Що ж, саме час поему починати. Розпочинаємо улюблене травневе свято. Єднання учнів, вчителів, батьків. Вітаємо винуватців. Їх небагато, наших найкращих випускників. Право відкрити двері в самостійне життя і перерізати стрічку випускника надаємо класному керівнику наших іменинників Пилипенко Ларисі Андріївні. Rehearsing my pretty pleas, climb the highest mountain. If I were sorry, shout it from the top. Swim underwater until my lungs exploded. Walk into the fire. If I were sorry, I'd run 1,000 miles. Wouldn't stop until I dropped. Wouldn't take the break to breathe until I got close enough. Then I'd do it all again. If I really had the chance. But I know deep inside, for you it's just another dance. If I were sorry, I'd give you all the glory. If I was sorry, if I were sorry, swim across the ocean. If I were sorry.
Завзятих. Мрії витають над ними крилаті, зорі підморгують їм високості. Вони вже ще господарі, чи може вже гості. Донині ми чули про них всіх багато. Вони всюди перші в своїй альма-матер. Такими ж не бачили ми їх ще зроду. Вітайте цю силу, вітайте цю вроду. Кричу дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до нього лиш у сні. До вашої уваги музичний дарунок дитинство у виконанні аматорського народного оркестру «Орфей». Керівник Борис Мушій. Дитячі спогади. Спогади, у чому ж ваша сила? Чому? Що було не можна повернути? Листям забляклим навіки закрила дитинство назавжди відрізані шляхи. А мрії, для них залишилося місце. Вони жили частинкою дитинства. Лиш ми тепер не діти, дорослі ми тепер. Вже пролунав наш останній дзвінок. Не треба мені більше поспішати на урок. Ніхто не скаже, Наталко, дай списати. Не похвалюйся мамі, за контрольну знову 10. Дитинство умить промайнуло. І що чекає попереду? І шепочу я несміливо. Дитинство, не йди, почекай.
та пролітаю школьні года. Діти виростають і взрослеють навсегда. Шалості і дружки забуваємо ми. Виросли подружки, все в кого-то влюблены. А детство уходит, очень жаль. Все проходит, но февраль. Кончается и март, начинается весна. Нашей юности пора, улетает со двора. По-взрослому решать вопросы будем мы. Бара, улетаем со двора.